зробив щеплення – виграй авто. Мешканці Великої Вінниці мотивують імунізуватися подарунками. Міська влада оголосила акцію «Вакцинуйся, збережи життя». Між тими, хто зробив дві ін'єкції, розіграють цінні подарунки. Зокрема, півсотні телевізорів, стільки ж велосипедів та суперприз – автомобіль Toyota Corolla. Вінницький міський голова Сергій Моргунов відзначив, що головний пріоритет сьогодні – не допустити поширення COVID та чергового локдауну. А така акція приверне увагу містян до важливості вакцинації. Достатньо серйозні випадки, пов'язані з ковідом на наступний осінньо-зимовий період. Особливо те, що стосується нового штаму «Дельта». На сьогоднішній день у нас вже є люди, які хворіють на цей штам. Достатньо складна ситуація, досить тяжкий перебіг самої хвороби відбувається. І, на жаль, іншим чином, як вакцинацією цей процес не зупинити. У розіграші можуть взяти участь жителі Вінницької територіальної громади, які пройшли повний курс імунізації препаратами, що зареєстровані МОЗ, та підписали декларацію із сімейним лікарем. Розіграш призів проведуть в три етапи – 19 жовтня, 15 листопада та 17 грудня. Переможців визначить електронний сервіс шляхом вибору випадкових чисел серед зареєстрованих. Суперприз – автомобіль розіграють 17 грудня. Реєстрація для участі в акції буде можлива через заповнення відповідної анкети, яка розміщена в розділі «Вакцинуйся, збережи життя» на сайті міської ради, або через подання відповідної заяви до центру надання адмінпослуг «Прозорі офіси», або через віддалені робочі місця адміністраторів у приєднаних територіях. Кампанія з імунізації населення не зупиняється ні на мить. Так, у Вінниці центри вакцинації у Зорі та 5 ЦПМСД працюють щодня. Крім того, в будні укол імунітету можна отримати на базі Прозорого офісу «Старе місто» та в епіцентрі, що на Батоській. І зволікати з вакцинацією не слід, адже медики знову фіксують новий стрибок захворюваності на коронавірус. Вирішити питання за винагороду. Інспектора Могилів-Подільського прикордонного загону затримали на гарячому, коли той саме брав хабар у чорного лісоруба. Прикордонник виявив незаконну вирубку лісу, втім пообіцяв залагодити ситуацію. Ціна питання – понад 10 тисяч гривень. Інспектора відсторонили від займаної посади, повідомили про підозру та обрали запобіжний захід – тримання під вартою із можливістю внесення застави у майже 200 тисяч гривень. За таке правопорушення нечесний прикордонник може просидіти за ґратами до 10 років. 29 серпня в Україні відзначатимуть День пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. У Вінниці об 11:30 вулицею Соборною пройде поминальна хода пам'яті, після чого на території Спасо-Преображенського собору доєднаються до всеукраїнського молебню за загиблими героями.